Чоловіка, який пожбурив гранату на подвір'я мера Львова Андрія Садового, взяли під варту на 60 діб. Про це повідомила прес-служба військової прокуратури Західного регіону. Його звинувачують за статтею «Теракт». Це від 5 до 10 років ув'язнення. Нагадаю, вибух на подвір'ї львівського мера пролунав у четвер близько 11 вечора. Міліція одразу затримала нападника. Ним виявився 29-річний місцевий житель. Дезертир, який утік із військової частини в зоні АТО. При собі він мав ще три гранати і тротилову шашку.